1 травня – 51-й день карантину. Уряд дозволив працювати продовольчим ринкам, але за умови дотримання чітко сформованих санітарних норм. Зараз ми на одному з центральних базарів Хмельницького, де продавці вперше за довгий час вийшли на роботу. Через кожні 3 години наразі в нас працівники протирають перила, ручки, вхідні двері. Це там ці контактні поверхні, де люди заходять і контактують своїми ручками. Кожен приватний підприємець дає холодильне обладнання, вага, досочка, як це, калькулятор. Вони дезінфікують через кожні 3 години. Вони зобов'язані, вони в цьому розписалися перед відкриттям ринку. І вони знають, що під час карантину такі заходи є вкрай необхідними. Задля безпеки відвідувачів та продавців з-поміж 8 входів на ринок працює лише частина. Усім охочим потрапити всередину торгового павільйону вимірюють температуру та перевіряють наявність засобів захисту. Також на території базару наявні дезінфектори та миючі засоби. Контролюватиме процес торгівлі спеціальна комісія. На території ринку працює комісія за участю працівників управління торгівлі, за участю працівників Держпродспоживслужби. Наразі це є 3 чоловіка. Три людини, вони між нами знаходяться і вони дивляться, як працюють наші підприємці та наші працівники. Проте погодились на виконання санітарних вимог не всі підприємці, а лише 60%. Інші не захотіли використовувати засоби захисту, тому до роботи не приступили. Підприємці продуктового рішення про відкриття їхнього робочого місця вважають правильним. Я вважаю, що правильно, що працюють ринки, тому що продукції зараз багато. Немає збуту ніде, через що люди жалувалися, що немає збуту. Я вважаю правильно, бо ціна дешевша на ринку. Я одна свята сама брала м'яско по 140 в магазині. На час карантину, як запевняють продавці, питання про сплату оренди було знято. За 2 місяці ізоляції усі торговці зазнали фінансових збитків. Одних така ситуація лякає, інші ж мають надію на швидке відновлення статків за рахунок покупців. Мені важко зараз сказати, ми не знаємо, зараз така, бачите, ситуація неопреділена, що ми не знаємо, що буде далі. Попри карантин, відвідувачів на ринку у перший день торгівлі чимало. Усі одразу ж ринули на закупи. Тут вибір більший, ніж у супермаркетах, та й поторгуватися можна. Купувала сир, масло купила. Ну, заодно овочі купити, розсаду для огорода. За кістками собака голодна. Як зазначають продавці, ціни на продукти майже не змінилися. Більше того, деякі навіть стали дешевшими. Наоборот, потрошки позменшувалися. На гречку змінилися, да, зменшили. Я сьогодні питалася, бо я брала дорожче мішком, а зараз воно дешевше вже. Така сама ціна. Ну, може, трошки шийка дорожче. У перший день офіційної роботи ринок у центрі Хмельницького працює до 17-ї години, а вже після проведуть вологе прибирання та дезінфекцію власними силами. До карантину вихідний, а тепер санітарний день визначено у понеділок.